доходимо до нової, яка називається лінійні регістри суму, або більш точно регістри суму з лінійним зворотним зв'язком. Регістри суму. Але менш точно їх називають лінійні регістри суму. І ми так будемо називати для спрощення. Лінійні регістри суму і абревіатура для них така – лінійні регістри суму. Англійською – Linear Feedback Shift Registers. Linear Feedback Shift Registers. Ну, можливо, вам не зустрінеться, щоб ви знали, що це таке. Лінійні регістри суму використовуються для генерування лінійних рекурентних послідовностей. Є такі поняття, також лінійна рекурентна послідовність. Лінійна рекурентна послідовність – це, ну так, грубо кажучи, значить, це послідовність, яка, починаючи з деякого елементу, кожен елемент є лінійною комбінацією певної кількості попередніх. Ну, ви точно зустрічалися з такими послідовностями. Наприклад, лінійною рекурентною послідовністю є числа Фібоначчі. Абсолютно точно. Числа Фібоначчі. От ми беремо дві одинички, а наступний елемент послідовності – це сума двох попередніх. Так, це двієчка, потім буде три, п'ять, вісім і так далі. А ми ще не вмикнули, ні? Не знаю. Вона працює. Він працює. От. Ну, тут послідовність буде зростати до нескінченності. І таку послідовність ми можемо означити, ну, над будь-якою алгебраїчною структурою, в якої є операції додавання і множення. Тому що тут ми просто додавали, а ми кажемо, кожен наступний елемент, починаючи з деякого, ну тут починаючи з третього, є лінійною комбінацією попередніх, тобто сумою якихось коефіцієнтів, помножених на попередні і їх суму. Але якщо ми розглянемо, тобто можна над кільцями, можна над полями. У даному випадку ми над кільцем цілих чисел розглянули таку лінійну рекурентну послідовність. А якщо це над скінченим колом, ну, наприклад, візьмемо F3. Над F3. Візьмемо так само дві одинички, і кожен наступний елемент – це буде сума попередніх двох. Це буде 2, потім буде що? 0. 2, 2, 1, 0, 1, 1. А що буде далі? 2, 1. А далі все повторюється. І зрозуміло, що якщо ми розглядаємо лінійну рекурентну послідовність над скінченою якоюсь алгебраїчною структурою,
то тоді така послідовність буде обов'язково періодичною, так? Тому що... А як узнати тоді період? Це одне з головних питань у цьому. Його ми і будемо розглядати зараз. Чому вопрос? У нас вже фіксована характеристика. Ну, звісно, над якоюсь якимось... Ну, розглядають взагалі лінійні регістри суму, вони якраз і генерують такі послідовності над скінченними полями. Попробуй критерій періоду довести. Я не знаю, я сходу не можу. Звісно, звісно, це не так просто і не зразу це зробили. В кінці 50-х з'явилася робота Цирлера, який якраз розробив теорію Цирлер. Ну, у книзі Лідла і Нідерайтера у другому томі, ну, скінченні поля Лідла і Нідерайтера, у другому томі там докладно вивчені лінійні рекурентні послідовності. Тобто це об'єкт, який вивчається у теорії скінченних полів. Про них все відомо. Вся теорія повністю опрацьована. Все розкладено по поличках. Ну, ясно, що якщо у нас оці перші елементи, з яких ми потім будуємо наступний, повторяться, то вся послідовність повториться. А так як у нас скінченна кількість елементів у полі, то рано чи пізно, ну, або перша, або якийсь шматочок такої самої довжини повториться, і все далі буде повторюватися. Ну, і загальне позначення. Лінійною рекурентною послідовністю порядку n. Ви можете писати скорочено LRP. Лінійна рекурентна послідовність. Лінійною рекурентною послідовністю порядку n над полем FQ називається послідовність S0, S1, Sn-1 і так далі елементів поля FQ, тобто всі S-іті належать FQ. І більше буде рівня нулю. Далі. Яка задовольняє ця послідовність, так? Яка задовольняє лінійне рекурентне співвідношення? Російською лінійне рекурентне соотношення. Лінійне рекурентне співвідношення S N плюс T вирівнює T – це час. Значить, елемент на місці N плюс T. Вона розгортається за послідовність. Дорівнює A нулю V на S Т плюс А1 на С Т плюс Т плюс і так далі плюс А Н мінус 1 на С Н мінус 1 плюс Т. Де А іті із поля FQ. І
операції множення і додавання, тут також у полі FQ. Ну, якщо ми Т, у нас змінюється також від нуля і до нескінченності. Це натуральне число або ні. Але, значить, на початковий момент часу Т дорівнює нулю. Так? Що у нас буде? Якщо Т дорівнює нулю, у нас буде таке співвідношення. Сн дорівнює А нульове на С нульове. Плюс А1 на С1. Плюс і так далі. Плюс АН мінус 1 на СН мінус 1. Тобто цей елемент СН-ний, тобто це N плюс перший елемент послідовності, є лінійною комбінацією N попередніх із сталими коефіцієнтами. Наступний момент T дорівнює 1. Sn плюс 1 дорівнює А нульове, а тут уже буде S1, плюс А1 на S2, плюс А1, плюс АN-1 на Sn. Значить, оцей елемент Sn плюс 1, він є лінійною комбінацією з тими самими коефіцієнтами, n попередні. І так далі. Кожен наступний елемент – лінійна комбінація n попередніх із тими самими коефіцієнтами. Отак будується лінійна рекурентна послідовність. На практиці, ну такі послідовності взагалі дуже важливі для практики. Вони використовуються, наприклад, у радіолокації. Значить, так як вони мають період певний, його можна обчислити, можна посилати послідовність таких сигналів, ну, як точка тире, наприклад, так, до якогось віддаленого об'єкту, потім спіймати відлуння, так, і, знаючи період, можна розрахувати відстань. Такі послідовності за певних умов дуже добре імітують випадкові послідовності, їх можна при моделюванні, при математичному використовувати, ну і так далі. Вони потрібні на практиці. У криптографії дуже широко використовують лінійні рекурентні послідовності. Ну і вони генеруються за допомогою лінійних регістрів суму. Загальна схема лінійного регістра сум має такий вид. Регістр – це послідовність комірок. От у нас є N комірок. Кожній комірці на початку записаний один елемент скінченого поля. Це початок нашої послідовності. S0, S1 і так далі, Sn-1. З кожної комірки є з'єм, так званий. Тобто, це значення, яке записано в комірці, воно може передаватись, ну, по провіднику, скажімо. І тут є пристрій, який реалізує множення елементів скінченого поля. Ну, в техніці називають його підсилювач. Він множить елемент S0 на A0, S1 на A1, ну і так далі. Sn-1 на свій коефіцієнт An-1. N-1. Ось. І потім всі ці значення
Всі ці значення додаються. Додаються додаванням у полі F. Пристрій працює отактово, у дискретному часі. Тут у нас вихід. На першому такті з кожної камірки знімається значення, множиться на відповідний коефіцієнт. Все це додається. На тому самому такті весь вміст комірок сувається на одну комірку до виходу. Оцей елемент виходить, це буде перший елемент нашої послідовності. Отут буде йти вихідна послідовність. От. Сюди стане С1, сюди стане С2, а ця комірка звільниться. Так? Так от сюди заводиться якраз оця сума. Так, в останню комірку, яка звільняється. Все зсувається, оця виштовхується, це значення. А оця комірка вільна, і сюди записується сума. Сума і від 0 до N-1, а ідих на S. Але це що в нас таке? Це є наступний елемент послідовності. Наступний час робиться те саме. Оці значення знімаються, множаться на коефіцієнти, все складається. Наступний елемент послідовності S1 виштовхується, а сюди записується наступна сума, це буде вже Sn плюс 1 і так далі. Значить, отак працює лінійний регістр сум. Ну, тут таке питання. Ми вже зрозуміли, що у нас послідовність вийде обов'язково періодичною, якщо це над скінченним полем. Але періодичні послідовності бувають двох видів. Бувають із перед періодом, отак, повторюється не початкове заповнення, не от заповнення комірок усіх у даний момент часу називається станом регістру у цей момент часу. На початковий момент заповнення називається початковим заповненням або початковим станом. Так? Так от може повторитися не початковий стан і взагалі не перший момент у послідовності, а якийсь. Так? І тоді оцей шматочок буде перед періодом, а далі все буде крутитись по періоду. А можуть бути чисто періодичні послідовності, коли в нас повторюється саме перший елемент. Відомо, що лінійні регістри СУВУ генерують чисто періодичні послідовності, якщо А нуле В не дорівнює. Тобто, якщо отут от дійсно є зйом. Бо якщо коефіцієнт 0, то цього можна і не малювати, правда? Це до даних ніколи не вийде в суму. Чому так? Дивіться, що буде, якщо А нуле В дорівнює нулю? Тут у нас ще комірки. І тут у нас нема зйомів. Можна оці зворотні зв'язки малювати як вгору, так і вниз, повертати малюнок виходом вліво, вправо. Це не має значення. Можна по-різному зображати регістр. От, наприклад, у нас А нульове – нуль. Отут нема зйому. Нульовий коефіцієнт, тобто цей доданок не входить ніколи сюди. А десь отут починається не нульовий коефіцієнт, так? Значить, все поїхало. Отут сума і а тут у нас вихід. Як буде працювати такий регістр? Отут це парочки, так? Як він буде працювати? Спочатку вийде оцей шматочок до першого ненульового коефіцієнта. А потім він буде так працювати, ніби це отакий скорочений регістр, правда? Це буде просто затримка в часі. Це буде якраз оцей передперіод. Тобто,
Хоча теорія лінійних регістрів сум, в яких А0-ве дорівнює нулю, також розроблена, але практичного значення вона особливого не має, тому що ми завжди будемо вважати, що А0-ве не дорівнює нулю. Ну, це ж методичок, він нам не потрібний. От, і ну, нічого цікавого в цьому немає. Все зводиться все одно до регістрів, в яких з нульової комірки є зйом. Так? От. Далі. Як ви думаєте, якщо у нас регістр над полем FQ, то який може бути найбільший період? Найбільший. Довжина регістра N. Ми завжди вважаємо, що А0 рівняється. Ще раз? У степені N мінус 1. А чому в степені N мінус 1? Дивіться, отут у нас елементи поля FQ. Коли у нас закінчиться період? Коли повториться початкове заповнення? Ну, найдовший буде період, коли у нас всі заповнення різні. А скільки їх? Ні. На N комірок і в кожній у нас елемент поля FQ може бути будь-який. Q в степені N, так? От якщо всі ці Q в степені N заповнень пройдуть одне за іншим, так? То тоді це буде найдовший період. Значить, Q в степені N, але трошки не так. Значить, насправді найбільший період дорівнює Q в степені N мінус 1. Справа в тому, що у нас є одне виняткове заповнення. Яке це? Стартове. Яке? Ну, початкове. Ні. Ну, серед усіх можливих заповнень є одне виняткове. Яке? Всі нулі. Всі нулі. Якщо ми потрапимо, якщо регістр потрапляє в такий стан, то що далі буде? Ну, все виходить, що у тих вся послідовність буде далі нульовою. Бо з нулів нічого не вчислиш у прибулі. Значить, це такий поглинаючий стан, так? От. Так от, є така теорема, яка стверджує, що якщо А0-ве не дорівнює нулю, то тоді з ненульового стану не можна потрапити в нульовий. Це дуже зручно. Якщо А0-ве не равно нулю, то... То тоді з ненульового стану регістр не може потрапити в нульовий. Не можна перейти з ненульового тоді в нульовий. От. І, ну, чому тут можна? Тому що тут ненульовий стан може бути за рахунок ненульових елементів у цьому хвостику, так? А тут всі нулі. І якщо це все піде, то тоді отут все буде нулями. А якщо А0-ве не дорівнює нулю, то з ненульового стану нульовий потрапити не можна. От. Значить, тоді виходить, який максимальний може бути період? На одиничку менше, без нульового стану. Q в степені n мінус 1. Що ми можемо поняти, на чому оптимальний Qn мінусує одиничку, чи від n немає? Ну, тому що всі стани Q в степені n, а тільки один з них поганий, в який ми не потрапляємо, так? Нульовий. Один стан. Не Q. Ну от. А перерву будемо робити? Так. Ну давайте ми.